Містяни платитимуть за тепло цілий рік, тільки в опалювальний сезон більш, ніж зазвичай. Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеса отримало добро від депутатів міської ради на формування двоставкових тарифів. За словами вже колишнього виконувача обов'язків директора теплопостачання Олександра Михайлова, перейти на двоставковий тариф рекомендувала компанія, яка здійснювала аудит підприємства. Тариф розіб'ють на дві складові – постійну і змінну. Постійна – те, що доведеться оплачувати щомісяця і узимку, і улітку. Ці гроші ТГО пустить на зарплати своїм співробітникам, ремонт мереж та іншого обладнання та закупівлю електроенергії. В опалювальний сезон до постійної буде додаватися змінна складова. Витрачати її обіцяють виключно на закупівлю газу і води. Відзначимо, що двоставковий тариф на тепло в Одесі вже діє з 2009 до 2014 років. Сегодня отменен популистский в свое время принятое постановление Кабинета министров, которое ограничивало местные органы власти и генерирующие, соответственно, компании в установке экономически обоснованного тарифа. То есть сегодня мы можем провести расчет, согласовав его с НКР и КП. Наш вопрос будет рассматриваться 13 декабря. На рассмотрении готовится. К этому моменту мы сегодня провели заседание Одесского городского совета и дали разрешение нашему коммунальному предприятию на разработку двуставочного тарифа. Это то, к чему мы шли долгие 5 лет.